нашей страны. И у нас еще один звонок из Киева на этот раз. Вітаю вас. Хто ви, ваше ім'я і говорить? Айдеш, доброго дня. Це Єгор Чечеринда, журналіст каналу «Еспресо». Ми з вами робили кілька проєктів спільних «Еспресо» і АТР. Скажу, що мені дуже сумно, що така ситуація зараз склалася і що ви в такому положенні зараз, коли змушені фактично збирати гроші, пожертви в людей, ваших телеглядачів. Взагалі вважаю, що Україна у великому боргу перед кримськими татарами. І, на жаль, попередня влада і нинішня влада робить дуже мало для кримських татар. І давно вважаю, що ми мусимо на законодавчому конституційному рівні зробити кримсько-татарську національну автономію. На жаль, ми цього не зробили. Сподіваюся, що ми таки це разом з кримськими татарами, з нашими братами зробимо. І, сумно, знаєте, ця ситуація, яка склалася, просто сумна. Адже інформаційне це вікно в Крим, яке ви зараз забезпечуєте, фактично, ваш канал, має бути залишатися відкритим і широко відкритим, для того, щоб люди, які там живуть, і українці, і кримські татари, і росіяни, і євреї, всі українські громадяни, які там залишилися, щоб вони звідси мали змогу отримати повноцінну, якісну інформацію, без всякої цензури, без всяких там без жодних спотворень, щоб вони там знали, що в нас тут відбувається. А ми так само мали змогу дізнатися, чим вони там живуть. І я просто знімаю капелюха перед вами. Я знаю, що у вас багато там людей працює, співпрацює з вами і на анонімних засадах, які знімають там матеріали, які сюди їх передають, ці матеріали. І ми маємо змогу з цих матеріалів дізнатися, що там відбувається у вас в окупованому Криму на вашій історичній батьківщині. І ще один момент, знаєте, багато хто там, ви кажете сьогодні в ефірі, що дехто вважає ваш канал порохоботським, це просто якась дурня, знаєте, я можу з вами не погоджуватися особисто там в певних політичних оцінках попередньої влади чи нинішньої влади, але разом з цим ми з вами, громадяни України, у нас спільне бачення про наше майбутнє. Адже політики відходять і приходять, а цінності спільні залишаються спільними, і вони будуть завжди, що українці і кримські татари – це народи, які все життя жили разом, і вони мусять жити разом в одній державі. А політики – це люди ситуативні, це люди, які з проміжком часу змінюються. Але ця наша єдність має зберігатися попри те, хто там очолює державу, хто президент, хто прем'єр-міністр. І тому я вважаю, що Україна зобов'язана зараз своїми фінансами підтримати єдиний, напевно, в світі, якщо я помиляюся, виправити мене, кримсько-татарський канал. Дякую, це моя думка. Дуже дякую, Єгоре, дуже дякую. Це наш колега зателефонував без попередження, просто видно, що у людини теж щось в серце